Ми чітко розуміємо, хто стоїть проти нас, на яких позиціях Збройні Сили адекватно реагують на їх там присутність, на їх там активність. Ми жодних позицій не втратили на сьогоднішній час, лише збільшилася сіра зона, тому що там більше військ. Там адекватно більше наших військ, да? Більше артилерійських там обстрілів. Чому ми, власне кажучи, проводимо цю відповідну там евакуацію? Але жоден населений пункт ми не втратили. Починаючи від кругової оборони міста Харкова і посилюємось відповідно, знову ж таки, до тих загроз, які ми потенційно бачимо на Лиманському напрямку, на, умовно кажучи, Куп'янському напрямку тощо. Ну і дійсно там будування фортифікаційних споруд – це наразі один із пріоритетів для нас, тому що ми маємо по максимуму сприяти нашим військовим.